Добрий день усім, хто нас дивиться і слухає. Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. Наразі ми маємо можливість порозмовляти навколо теми, такої, з одного боку, меморіалізації, з іншого боку, набуття певних нових сенсів навколо постаті Василя Стуса. І сама розмова у нас буде стосуватися Стус-фесту і, відповідно, грані образу Василя Стуса в контексті цього фестивалю. До нашої розмови долучаються шановні гості, які якраз і пов'язані із цим фестивалем. Це Алекс Боровенський, театральний режисер і очільник Стус-фесту. Вітаю, пане Алексе. Вітаю. Таїсія Друзенко, менеджерка Дах-Тріо, і, відповідно, теж розкажете, як ви пов'язані із Стус-фестом. А також Михайло Загайко, актор, розпорядник телеграм-каналу «Театрали Києва». Вітаю. Звичайно, ми з вами можемо обговорити результати, так? Можемо обговорити ті плани, які ви хотіли реалізувати, що вдалося. Але от на сам початок, то ми постать Стуса знаємо зазвичай в контексті, з одного боку, знаєте, трагічного, з іншого боку, мобілізуючого. Ну і ще, звичайно, він митець. Тобто він поет, так, який надихає, який примушує замислитись про дуже багато речей. Але от саме Стус і театр – це, як на мене, ну, щось нове, ну, принаймні для мене, як людини, яка, можливо, там не пов'язана з мистецтвом. Тому, по-перше, чому саме Стус-фест, так? І взагалі, який потенціал біографії творчості Стуса в контексті отакої популяризації? Ну, знаєте, пане Ігоре, це дуже цікаве питання, тому що у Стуса з театром ніколи не складалося. Він, от, на моє розуміння, завжди хотів бути дотичним до театру ще при житті. І в нього є декілька чудових віршів, посвячених темі театру. Театралізованість, карнавальність буття для нього була нерозривна, зв'язана абсурдність буття, таке, як у театрі, для нього було зрозуміло. Він це часто виражав у своїх віршах. Мені здається, що Стус навіть хотів бути дотичним до театру якимсь чином, чи як драматург, чи як актор. Тут треба ще подивитись по біографії. Не скажу точно, чи це було, але от в мене таке враження. Але от у нього не виходило. Все-таки він не театральний автор. І от тому, по великому рахунку, у театрів не дуже складалося зі Стусом. Всі постановки за творчістю Василя Стуса, вони більш-менш були біографічні. Все, що були намагання зробити за віршами, все впиралося в стіну, а як це делать? Ну, тобто це неможливо. Ну, візьміть його вірші, як це робити в театрі? І поки не з'явилася Стусанина і вистава театральної спільноти ДСП, яку я поставив, і не з'явилася Дах-Тріо з програмою «Стус немилосердний», «Стус перехожий», от тоді, мені здається, нащупали ключик. Я навіть не жартую, тому що це два абсолютно різних підходи. Я от зараз передам трубку, передам мікрофон Таїсії, і вона розкаже, що вони зробили, і тоді повернемось. Добре. Дякую. Дах-Тріо – це музично-театральний проєкт Центру сучасного мистецтва «Дах». І ми створюємо музичні вистави на поезії українських поетів. І в 2020 році, за день до карантину, ми презентували нашу камерну оперу «Стус перехожий» на поезію Стуса. Це був такий своєрідний виклик для моєї команди, який поставив собі за мету взяти щось складніше, зрозуміти щось складніше, тому що Стус важкий для сприйняття, його не можна непідготовленим читати. І вони змогли відкрити його для себе, а пізніше відкрити глядачу. І так з'явився Стус перехожий, якого ми досі граємо в нашому театрі. І потім кожного року на день народження Стуса, це 6 січня, ми випускаємо нову пісню на його вірші. Минулого року це була пісня «Донбас», а цього року це пісня «Немилосердна», яка буде завтра в світ випуститься. Тому запрошуємо до прослуховування. А як випуститься? На Ютубі можна буде.
був запис пісні, завтра можна буде послухати на Ютубі і протягом тижня на усіх інших музичних платформах. І я тут хочу додати, що от Stus Fest – це, в принципі, не театральний фестиваль, не лише театральний. Ми називаємо його міждисциплінарний фестиваль, це, в принципі, схоже на те, що робив Google Fest. Тільки Google Fest мав велику таку різну тематичну направленість міста. Ми всі заточені під Василя Стуса, все, що робить Stus Fest – це про Василя, але це далеко не лише про театр. У нас наразі ще там 32 події і спеціальні проекти. То із них театральних вистав, їх там 16, десь половина. Все інше – це навколо мистецтва. Це може бути і графіка, це може бути і виставка, це може бути лекція. От те, що розказує Таїсія про реліз пісні «Немилосердно», це ж не один Дах Тріо записав. У нас наразі 16 митців записали пісні на вірші Стуса в рамках фестиваля. І це вони зробили лише за січень. От день народження Стуса 6 січня, 31-го ми закриваємось, і у нас наразі вже готово 16 пісень. Такі виконавці, як Енджі Крейда, Діля, Фрази Фразенко, Соніум, репер зі Львова, Кореспонсібл, це чудовий френч-кор артист, який робить тунц-тунц-тунц. Він на вірші Стуса зробив композицію. Сварог Лайт, який робить абсолютно космічні такі полотна, десь на 20 хвилин, він використав живий голос Василя і зробив композицію. І це про те, повертаючись до того, що ми говорили на початку, про грані Стуса, да? Він же людина космічного масштабу і по творчості, і по біографії, і по своїй позиції. І от якось його вигранити такий, сказати, що Стус такий, це і неможливо, і не потрібно, мені здається. А от подивитися з різних точок зору на нього, і для цього фестиваль, він дозволяє нам різною оптикою подивитися на Василя і хоч трохи зрозуміти, який він був. І я думаю, що з першим роком ми тільки-тільки приглядаємось. Другий, третій рік, можливо, щось ми зрозуміємо краще. Можливо, композиція нова вийде, да? Я більш ніж впевнена, що ми будемо продовжувати цю традицію і, можливо, випустимо навіть нову виставу наступну на Стуса, тому все попереду. Так, добре. З одного боку прояснили, з іншого боку трішки спочатку. В 23-му році це перший фестиваль, так? По-перше, чому зараз? Так? А по-друге, ще раз спитаю, чому Стус? Так? Тому що чому Стус зараз? Це про війну? Це про те, що ми боронимось і нам потрібний такий сильний, будемо казати, поет в плані ідей, чи щось інше? Мені як очільнику тут, в принципі, з одного боку було дуже зрозуміло, з другого дуже ні. Чому Стус? Я прокинувся 6 грудня і за місяць до дня народження Василя і вирішив, що треба. Треба робити Стус-фестиваль. Це було прямо такий інсайт. Ніби хтось мене вів за руку. Як там Стус казав, тонко-тонко сни мене вели. Приблизно таке було у мене. А в мене зразу почало складатися. Тобто не було тірзані, чого, куди. Було зрозуміло, як це робити, чого робити, коли робити. Було зрозуміло, 6 числа день народження, це відкриття фестивалю. Один день мало, відповідно, треба робити довше. Тиждень також мало, Стус великий. Не всі встигнуть, мало часу, щоб якось навіть спостерігати місяць на підготовку. Значить, треба робити довше, щоб люди могли долучатися по ходу. У нас програма зараз ще апдейтиться. У нас закриття фестивалю завтра. Сьогодні ще додалися діти з Ізюму, які записали вірші Василя. Вони евакуювалися, звісно, але вони використали старі відео з Ізюму, і вони на відео наклали вірші. І ми взяли їх в проект, звісно, бо це, повертаючись до питання, у нас зараз все про війну. У нас не може бути не про війну. І, звісно, Стус супер важливий зараз, бо він гуртує українців. Він гуртує сильніше, ніж ніж Шевченко. Бо Шевченко все рівно, він ще в імперській традиції, да? А Стус працював на зламі імперських традицій. Він хоч і був, як казав Дмитро Стус, імперським поетом, такий він відкрив нам секрет, але все рівно він якраз працював, коли вже імперія ламалась, і він закладав сенси, що може так бути. Одна людина повстає проти махіни і ламає їй хребет. Собі також, але махіні також, що це можливо. Бо у Шевченка, він говорив про минуле, про славетне минуле, а Стус говорив про майбутнє. І це дуже важливо, тому от Стус, мені здається, може поєднати українців, дати, і це так і сталося. У нас чого фестиваль такий успішний? Тому що на нас накинулися всі українці, всі громади, сказали, ми будемо це робити. Австралія, Канада, Мельбурн. На секундочку, позавчора долучилася Ліма. Перу, столиця Перу, Ліма, і там, це навіть не громада, це місцеві, які підтримують українців, сказали, ми поняли, як, через Стуса ми вас будемо підтримувати. От така історія, і
А мені здається, вона буде так працювати далі. Ну, про цю, оцей міжнародний аспект, зрозуміло, що в мене теж виникло питання, коли я подивився от афішу, яким чином, так? Тобто у нас досить багато є міжнародних конкурсів, міжнародних премій, міжнародних ось пов'язаних із особистостями проєктів, назвемо це так. І, напевно, вони не за один рік набули отакого міжнародного значення. Яким чином? Тобто це був розголос з України туди до цих країн, можливо, от саме з вашого боку, чи яким чином ви залучили так багато? Ну, ми, як людина, яка завжди працювала з незалежним театром, незалежними проектами про English Theater, англомовний театр, незалежний театр Транспорт та ДСП, вони ж не державні, вони не фінансовані. Відповідно, я з цим б'юся вже років 9, чи скільки, 9-10, для того, щоб воно працювало. Ми знаходимо низові ініціативи. Ми знаходимо те, що у них називається grassroots level, коли одна команда йде до другої команди, ми так познайомилися з Дахтрію, і кажуть, давайте щось робити разом, а ти знаєш ту людину, ти знаєш той грант, ти знаєш ту асоціацію, ми будемо працювати разом. І на момент, коли ми почали працювати з TUS-фестом, ми використали ті всі ресурси, які в нас були. А про English Theater, він, слава Богу, поїздив по Європі, малися зв'язки з США, тобто були якісь зв'язки, звичайно, використали. А перше, що спрацювало, друге спрацювало, ми дуже гарно спілкуємось. Ми класно знаходимо контакти з людьми, бо це, в принципі, і має бути одною з сильних сторін українців, зараз швидко закохувати в себе, в свій проект, і цим ми і займаємося. Це не то, що ми такі по житті обаятельні, ми на роботі. Така історія. Він чого у нас Міша такий красивий? Тому що він на роботі. Ми його зараз запитаємо, так? І чому він не сам на роботі, до речі? Так, зараз дійдемо до цього. Оце спрацювало, і, звісно, багато що спрацювало. Наприклад, діаспори. От канадська діаспора, в нас була зустріч з ними о 3-й ночі, бо там часові пояси. І я зустрівся з діаспорою 3-го покоління, вони вже з акцентом говорять українською. Вони хочуть зрозуміти Україну, вони хочуть чути України. І от якось так вийшло. TUS-фест, сама постать TUS-а з'явилася в правильний час, в правильному місці. Я ж кажу, мене ще штурхнуло. Зараз це треба робити. Не в 22-му, не в 25-му, а от зараз. Угу. Це насправді дуже цікаво. Ми тут зазвичай в такому контексті політичному чи, можливо, дипломатичному говоримо про культурну дипломатію, говоримо про те, що варто просувати свої продукти і так далі. Так, у вас буквально за місяць так вдалося дуже багато чого зробити. Звичайно, тут теж цікаво, як це потім можна буде слідкувати, відмоніторити. Тобто, чи є у вас, знаєте, якась звітна ще програма, тобто, чи це відео, чи це якісь ось матеріали, можете сказати, і ми вже якраз пана Михайла теж запитаємо. Ну, так, тут ще вийшла така історія, моя перша робота, це я працював адміністратором великих проєктів закордонних, і з того часу я навчився все структурувати, розкладати по папочкам. І у нас зараз в TUS-команді працює, вони називаються шаленці з TUS-а. По-перше, в них є бренд, у них у самих є легенда. По-друге, у нас є архіваріус, людина, яка займається архівацією даних, розкладає все по папочкам, Google табличкам, і у нас, мало того, вже запрацював за цей місяць YouTube-канал, а там щось порядка 120 відео структурованих. Скажімо, в проєкті «Рядовий з TUS» 85 відео, це військові, все структуровано, підписано, наскільки можна писати про військових, все, що можна було писати, написано. Тексти віршів є, коли записано, що там, все є. Тобто вже на Ютубі можна дивитися. Тік-ток запрацював наш, ще він не такий структурований, але дуже смішний. Там от це, оттуда це все. Тік-ток запрацював. Що ще? Ну, сторінки Інстаграму, Фейсбуку не встигли з вебсайтом. Але, ну, люди, за 2 місяці вебсайт ще вам зробимо, все буде. На другий TUS-фест буде ще вебсайт. Чудово. Ну, от, пане Михайле, вже вас запитаємо, по-перше, якось комунікація дійсно відбувалася, в тому числі через Телеграм. По-друге, з ким це ви до нас зайшли і чому? Так, вітаю. Хочу попередити, я не лялькар. Це не ляльки, це наші символи. Ось, хочу взагалі розказати про театралів Києві, як він був залучений у фестиваль. Це було неможливо, скажімо, неможливо нас не залучити, така неможливість цього. І ми розуміли, ми як команда театралів Києва, в якій також приймає участь і Алекс Боровенський, як ініціатор. Так, і ми залучаємо якомога більше якісних, крутих подій Києва, і не тільки. Залучаємо якомога більше міжнародних фестивалів, які приймають участь
в подіях саме в Києві. Проте фестиваль набував настільки великих масштабів, що він вийшов, витік, як Стус писав, та, да, витік. Вибіг. Ні, ну дивись, це ж історія про те, що театрали Києва це зараз наразі ну не найбільший, а найбільш структурований новинний канал про театральні події міста. Там що у нас там між прем'єри? Да, ми говоримо про прем'єри. Так, це прем'єри, це дайджест, це унікальні події, це дуже зручно. От, а про рев'ю, ось дивіться, і нас не вистачало рев'ю, нас не вистачало відгуків про театри, щоб адекватно, актуально писалось про театри. Звідки з'явився Baby Yoda? Ми придумали таку історію, вона, я давно з нею носився, і вона називається «Школа театрального блогера». Це коли у нас в Україні мусять з'явитися до кінця цього року 5 чи 6 адекватних, нарешті, адекватних блогерів, які будуть гарно писати за театр. Чи це буде відеоблог, чи це буде тікток-канал, чи це буде ну, текстова якась історія, ми їх навчаємо, ми з ними працюємо, використовуємо тих закордонний досвід і тих закордонних експертів, які є. Ми беремо блогерів-мільйонників, Настя Кам'янських обіцяла підписатися, шутка, може ні. І ми використовуємо весь досвід для того, щоб про театр стало модно говорити. Красиво говорити. Ми довго думали, який символ використати. Я прокинувся вранці, в якийсь день мені прислали смішну фотку з Бебі Йодою, генеровану штучним інтелектом, коли летить Йода на ракеті, а позаду палає Москва. Я думаю, таку реальність треба структурувати, треба якось її впроваджувати в маси. І тому ми вирішили з Михайлом разом, що Бебі Йода буде символом. І уявіть, оце от чувак. Приходить і дивиться вистави. І він же пише рецензії. Ну, як ти поспориш проти нього? Ну, він знає. Угу. Так, про комунікацію і про телеграм-канал, що ще скажете? Так, ну, в принципі, головні ідеї було озвучено те, щоб ми набули людей, які не просто дивляться будь-які події в Києві, не розуміючи, що вони дивляться, для чого, але і ми працювали з культурним простором і його свідомістю. Тобто ми виставляємо події і спілкуємося з багатьма театрами, щоб залучити якомога більше людей, свідомих людей до крутих, класних вистав і постановок. Це, я думаю, класна ідея. А можна питання, Міш? Ну, все питання. Мені то зрозуміло, бо я і приймаю участь також в театралах Києва. Я вважаю, що це один з найкращих проєктів, все таке. Але, а чого в тебе гном в руках? Ми домовлялися за Йоду. Чого з гномом? Я думаю, думав, ви не запитаєте. Так, ну, по-перше, Бебі Йоди просто соромно бути одному. Він все ж таки Йода Бейбі. Це Мелсон Кондратєвич, він мені допомагає створювати пости, підтримує мене і обирає найкраще. І це моя підтримка. Все, отдай Йоду тоді сюди. Так, зрозуміло. Добре, тепер трішки до теж показників. Так, тобто, що вдалося? Вдалося в контексті місяця роботи по всьому світу, по всій Україні. Так? Ну, наприклад, в контексті вистав. Так? Що було поставлено, ну, і що воно нам, знаєте, які меседжі доносить? Угу. Ну, по-перше, вдалося, і це було одним з стратегічних задач Тусфесту, ми ж 6 числа ввечері зібрали команду, був стратегічний мітінг, і далі було декілька. А одна з задач було ідентифікувати, що взагалі по Тусу в світі робиться. Уже. Тобто не створювати нові сенси. Це случайно вийшло, що почали створюватись нові продукти. А так ми хотіли просто подивитися, що вже є. Ми знайшли всі вистави, зробили каталог. От, до речі, театрали Києва цим займалися. Міша складав докупи, що не просто весь час, а що актуально, що грається. І вийшла достатньо дивна для мене історія, тому що по Стусу багато що було зроблено от в 22-му році, скажімо, Маріупольський театр, який вимушено переїхав з Маріуполя в Ужгород, вони поставили виставу «Стус, птах душі». Голосна була прем'єра, достатньо в театральному світі, всі такі «Стус душі», «Стус». Птах душі, стус душі. Птах душі ти бачив, вони такі, ну, дивіться. Тоді театр Корифеїв в Кропивницькому разом з Херсонським театром поставили «Стус заборонений». Це ж відомий фільм. І за переробленим сценарієм поставили цю виставу, також голосна прем'єра. В Запорозькому театрі Магари була вистава. Я всіх обзвонив.
всіх от писав, ніде не грають. Там десь головний герой, який грає Стуса на фронті. Там десь, ну, театр переселенця, він дуже такий собі хиткий, бо там не можуть грати за складу. А ніде не грають практично. Грають тільки от Стусанину мою виставу, да, і активно грають Стус перехожий. Ну, тобто, ну, була ситуація, якби не що, нема з чого робити фестиваль. І ми були вимушені брати нові проекти, нові продукти і створювати їх. І це якась така для мене історія дуже, тому що, скажімо, в Лондоні створили виставу, прям виставу, вони зробили подію, а в них вийшло щось таке, що вони хочуть далі доточити, доробити і грати в Лондоні, і пхати ці українські сенси лондонцям у вуха, тому що вони зробили арештовану коляду. Якщо ж пам'ятаєте, Стус вже в свій час дуже любив ці історії, і на свій ДР, ДН, день народження, він ходив разом з іншими шестидесятниками, співали коляду, все, а за ними ходили КДБ, і їх активно арештовували. Ну, прям там, не давали доспівати. Ми потім це, до речі, виставу використовуємо. От. І вони прямо на цьому побудували всю історію, і це прям вистава. Це вже практично вистава, там уже склад є, все таке. Створюються якісь такі, от я був на зустрічі онлайн з Мальвами, це культурний центр в Австралії, в Мельбурні, і вони запросили Маргариту, не згадаю прізвище, але вона, ну, експерт, вона знається на Стусу, і вона розказувала дуже класні сенси, і я бачив, як австралійці мотали це на вуса, і що з них вийде. Тобто весь Тус-фест – це про потенціал. Дуже мало прям готових продуктів створено, ну це хіба що в Лондоні, і от у нас уже були. А скорше це про те, що вони будуть робити далі, і вони дуже хочуть. Вони мене питали, а в лютому буде Тус-фест? Я кажу, ребята, підождіть, день народження. От, вони, ну, піймали до цього смак. І це для мене саме щемке. Тому що далі буде національний тиждень читання в березні від Українського інституту книги. Далі я буду вже робити, о, для вас ексклюзив, це тільки сьогодні замітилось, я буду робити фестиваль пам'яті Максима Кривцова. І він буде влітку, він буде, точно буде, бо Максим я знав особисто, і мені важливо про це говорити. А Максим за день до смерті записав 3 вірші Стуса в рамках нашої програми. І мені дуже щемко, що він встиг, і мені дуже щемко, що він встиг так мало. Ну, ви розумієте, про що ми говоримо. Якби Стуса не замучили тоді, він би міг верлібр, ну, він би міг верлібр посунути на такі висоти, які українській позиції ще не снилися. А ми потім упали в яму і з неї вилазили знову. То саме з Максимом. Тому треба говорити про поетів, треба говорити багато, треба говорити, поки вони живі. Я оце, ці наративи повторюю вже 5-й день підряд, і я буду їх повторювати. Ну, насправді, бачите, це специфіка того часу, в якій ми живемо. Він насправді страшенно страшний. Так? Він насправді той, який краще нікому не переживати, не порадити. Хоча українці, ну, скажімо так, десь дочекалися цього періоду, так, для того, аби, можливо, і посилити і власну культуру от в таких умовах. А пані Таїсію ще запитаємо про музику. Тобто, що музичного нового з'явилося от в контексті Стуса? Наскільки це взагалі важко, легко писати, ну, музику на от його слова? Дивіться, моя команда складається з 4, тобто, 3 учасника, я четверта, ще є художник з освітлення, інші люди в команді, але основа – це дах тріо, тобто троє людей. Наша солістка, контрабасист і піаніст. І наш піаніст Володимир Руденко, він ще й композитор, він пише для нас всю музику. І вона фантастична. Ну, це моя суб'єктивна думка, але, на мою думку, це просто фантастична музика. І він написав музику на камерну оперу «Стус перехожий», на музичну виставу «Тичина феномен доби», на всі наші пісні. І це непросто. Я думаю, що це абсолютно непросто. Але музика, та, яка написана ним, вона настільки вдало розкриває слова, тому що ми не беремо чисто вірш, його розкладають, намагаються зрозуміти, де потрібно зробити акцент, на яких словах, на яких реченнях, словосполученнях. І сама суть Стуса, вона більш глибоко доходить до глядача.
Ми запрошуємо на наші вистави, тому що вони відбуваються кожного місяця в Даху. І в Даху ми відкривали Стусфест. Завтра в Даху ми будемо закривати Стусфест. Таке цікаве у нас вийшло поєднання. Так? Але щодо музики, то дуже багато чого вже можна послухати Дах Тріо на всіх платформах. Щось вийде нове, і ми закликаємо. Це не музика для розваги. Абсолютно. Але це музика, яку не слухають на фоні. В ній треба увага, треба бути присутнім, але вона багато чого може дати тим, хто його слухає. Угу. Тобто виходить якоюсь мірою і прочитати вірш чи поезію Стуса, це треба певне напруження, так? І прослухати теж. Тобто, незважаючи на те, що музика, вона начебто полегшує от процес сприйняття. Ну, напевно, хотілося б дізнатися відгуки ще, наскільки ви чули від тих, хто бачив це збоку, тобто або глядачі, або слухачі, або люди, от які, знаєте, можливо, писали рецензії чи будуть писати. Тобто, що ви чули вже про сприйняття самого фесту? Можна я одну секундочку скажу? Ми на відкриття Стусфесту запрошували Дмитра Стуса, сина Василя Стуса. І це було дуже важливо для нас, щоб він був присутній, тому що була в кінці обговорення. Тобто всі охочі могли задавати якісь питання йому. І цікаво, що він, ми грали, Дах Тріо грав свою програму, гралися Стусанина, це абсолютно протилежні вистави, вони не схожі, але знову ж таки вони поставлені на вірші одного того самого поета. І сам Дмитро, він не оцінював ці вистави, він навпаки казав, що це дуже чудово, що поезія стимулює творчість, що створюються якісь дуже різні контенти, дуже різні сенси, але те, що вони створюються, це прекрасно. І це було дуже важливо від нього насправді почути, тому що він більше говорив з боку, можливо, не як його особисте якесь вподобання того чи іншого, а він казав загалом, що все має право на життя. Угу. Так, і ще про відгуки. Так, за Дмитра абсолютно погоджуюсь. І це фестиваль виконав свою функцію, яку ми в нього закладали, подивитися з різних боків. Оце було зроблено і прямо так. Ще мені було дуже щемко дивитися на відгуки, їх було набагато більше в регіонах. От долучились вже багато міст: Хмельницький, Луцьк, Черкас, моє рідне місто, Львів, ну багато. І от там відгуки взагалі захоплені. Для людей, в принципі, ну я думаю, що їм по великому рахунку все рівно, що там відбувалось, мається на увазі, чи це буде Стус, чи Ліна Костенко, чи хто, але сам рівень подій якось відбувся такий, що він вийшов або дуже камерно і щемко, але завжди дуже чесно, і завжди глядачеві давалося слово голосу. Тобто ця програма, бо це ж обговорення, це штука, яку Дах практикує завжди. У них вона завжди була. В Pro English Theatre, в театральній спільноті завжди ми говоримо з глядачами після вистави також. Тобто ця структура, вона екстраполювалася далі, і вона почала працювати. З людьми почали говорити нарешті, а не просто показали виставу, ході відсюди. А вони це дуже зацінили. В Хмельницькому чудова програма «Стус-24». Вони 24 години підряд читали вірші, листи Стуса, спогади про нього, не переривались ні на секунду, і це все стрімилося, і цей стрім набув там якихось не розмахів. Зараз, на жаль, вони не змогли його зберегти, бо виявляється, Ютуб не дозволяє тобі зберігати більше 12 годин. І це пропало, люди. 24 години, але я сказав, ну тепер вам треба ще раз це зробити. Ну і відповідно відгуки, ну шалені відгуки насправді, тому що люди в цьому самі ще й приймають участь. Це фактично DIY фестиваль, do it yourself, зроби своїми руками. Більшість подій, ну це ж ми їм не кажемо, що робить, вони придумують самі. І скрізь є митці, скрізь є ентузіасти, скрізь є талановиті люди. Просто дайте їм поштовх. Ну, Стус це вийшов той поштовх. Ми переважно про хороше, так. Якщо казати про сприйняття постатей в Україні, то деякі стають сакральними. Тобто до них ставлення таке певне побожне. І добре це чи погано, це така реальність. Наскільки, знаєте, були якісь, можливо, негативні відгуки, я маю на увазі от навіть до назви Стусанина, так? Тобто наскільки це сприйнялося одразу легко і позитивно, чи, можливо, були питання, як ви посміли?
Відкритих питань не було. В мене виставили 8 хлопців, вони достатньо потужні, тобто, і вони одразу скидають футболки. Тобто питання, які могли би бути, вони не виникали або вони вслух не проговорювалися. От Михайло, до речі, актор же з ту санини, ти можеш показати фізичну підготовку, якщо хочеш. Не треба, я жартую. Але мається на увазі, тобто, ми одразу достатньо впевнено зайшли на територію, ми не питали, а чи можна нам так робити. Ми одразу розуміли, що можна. За це говорив наш і мій режисерський досвід, і якось ми одразу розуміли, що це правильний хід. Він не всім підходить. Так само, як і Дахтріо, не всі слухають. Там вимагається певного зусилля, у нас вимагається певного зусилля. У нас, в принципі, вся театральна спільнота ДСП – це достатньо іронічне ставлення до символів. Да? Ви побачите, що ми робимо з виставою і з творчістю Ліни Василівни Костенко при великій повазі до неї. Але в нас там грає Альона, Аліна Паш, дівчата розсікають по сцені, реп. Бо так і треба. Хіба можна брати ліричну поезію Ліни Василівни і читати як ліричну поезію? Це стидно так робить. Ми все-таки на секундочку, яке в нас століття зараз, друзі? Оце століття, яке вже, давним-давно так не можна робити. Тим більше вірші – це така штука, яка дуже ритмізована і дуже... Вона призводить до штампів. І будь-який поет від цього не застрахований. Тому що оці красиві символи, які ти як поет робиш, вони призводять до того, що ти можеш вляпатися в якісь красиві символи задля символів або щось таке. І навіть стус від цього не застрахований. А ми намагаємося дивитись на це, ніби поет говорить чоловічим голосом. Ніби він говорить не віршами, а як людина. Це так в ДСП працює. І на виході нас дуже люблять школярі. Хоча у нас декотрі вистави там 12+, там не все можна дивитися, але оті школярі постарші, які дивляться, кажуть, Боже, а так можна було? Тобто це поезія, яку я люблю, оказується. І це для нас найважливіша історія. Ми по великому рахунку працюємо на молоде покоління, нам би хотілося, щоб вони полюбили поезію, бо вона цікава. Добре, пане Михайле, мусите вже розповісти. От ви попередньо перед ефіром казали, що ви вживаєтесь в роль і нікого навколо не бачите. То що ж це за роль така в Стусанині, наприклад? Так, Стусанина взагалі така цікава вистава, і історія її особисто для мене було цікавіше за все, тому що я був як глядач, я не міг собі уявити, що я буду приймати в цьому участь. Да, і насправді я би сказав, що це така вистава, яка не дає глядачу взагалі розслабитися, чи вона провокуюча, я би сказав. Через те, що ми сповідуємо методи Лесі Курбаса, і все, що у нас болить, і ми це переживаємо як біль реально. І тобто, навіть якщо у тебе нічого в думках, ти нічого не думаєш, ти відчуваєш, так? Це я про це про враження як глядач. Як актор, це неймовірні емоції, коли ти спілкуєшся з глядачем безпосередньо. Є шматочок, в який ми комунікуємо з глядачем і задаємо йому кілька важливих питань, чого ти ждеш. І відповіді інколи ти не можеш їх забути, і тих наповнених очей слізьми. Давай розкажу, це важливо, мені здається. Ми їздили в Херсон нещодавно в рамках Стусфесту. Прямо приїхали в Херсон, зіграли там виставу підпільну, ніде не писали, де ми граємо, бо руснаки ж вони ж стріляють туди, де люди дивляться вистави. Ми приїхали, зіграли виставу о 2 годині дня, і Міша робить цю частинку. Він виходить і каже, початок вірша Василя Стуса, чого ти ждеш, скажи, чого ти ждеш. І ми зробили це таким штукою, трюком таким, коли ти питаєш у глядачів, чого ти ждеш? Скажи, чого ти ждеш? І зараз глядачі усі кажуть, я жду перемогу. Всі. І у нас ця штука йде, приблизно, то поки всі не скажуть. Достатньо довгий такий шматочок, а тут встала жінка, і вона каже, а я жду свого сина з фронту.
І вона на цьому не спинилась, вона почала розказувати, чого вона його жде. І це була достатньо довга частина. Плакали весь зал, всі актори, які цей момент мусили лежати на підлозі і робити вигляд, що вони просто там лежать. Ну, ні. А режисер прослізився. Це було дуже важливо. Дозволь мені продовжити, що вона саме сказала. Я чекаю на свого сина, він служить в ЗСУ. Я хочу, щоб він повернувся. Я хочу онуків. І цього неможливо вилучити з пам'яті і тих очей, що ну, взагалі, це почуття переповнюють в цей час, і ти просто забуваєш, де ти знаходишся, що ти робиш. Це неймовірні люди, і те, яке враження було під час вистави, і після, і спілкування з ними. Це місто сили, це неймовірні люди. Всі люди, наче об'єднані настільки, це такий єдиний організм, і навіть ті люди, які не служать, вони роблять свою роботу, вони підтримують. Просто люди по вулиці йдуть, проходять військовослужбовці, вони кажуть «дякуємо». Угу. І це неможливо просто бути осторонь всіх цих моментів, ти йдеш і ти відчуваєш, що тут відбувається. І оце дуже важлива штука для нас із усім фестивалем, тому що все рівно будь-яке місто, Київ, захід України забувають. Що то є така війна? Недостатньо провести трьох військових без ніг по місту, щоб всі раптом згадали. Це неправда. Ти на секунду впадаєш у війну, а потім ти все рівно живеш рутинною історією. Не так часто до нас прилітають шахіди, як хотілося б. Шутка. Значить, фестиваль дозволяє нам поєднати всі ці сенси, і в фестивалі ціленаправлена була історія «Рядовий стус». Це важливо, і це треба знати. Це коли військові з фронту записують вірші Василя. І з одного боку, і в нас зараз на нашому YouTube-каналі цей розділ «Рядовий стус» 82 чи 85 відео. Це почалося з історії, коли було в Фейсбуці вірусне відео, військовий, лежачи під обстрілом, записав вірш «Терпи, терпи, терпець тебе шліфує». Це не ми придумали, це в нього було. Воно завірусилося, всі його поширювали, а там «Бдиш, бдиш, бдиш». І я такий, ну, значить, так можна робити. І ми записали цю історію, хлопці присилали з Нацгвардії, це Максим записав перед загибелью свої вірші. А потім я знайшов цього військового, отого і першого, самого першого, зараз коли це почалося. Він зараз проходить реабілітацію в Луцьку, у госпіталі, чудовий хлопець, живий, пише ще вірші. Я з ним сьогодні зранку зідзвонювався. І це історія про те, що цей фестиваль, вірші, вони можуть призводити до чогось більшого, бо все рівно все, що відбувається, це про людське спілкування. Ну, бо українці такі, це про людей. І фестиваль дозволяє нам, з одного боку, заповнити оцю прірву, яка потихеньку невмоливо створюється між нами і військовими, подолати її. З другого боку, пам'ятати нам, що відбувається війна, що ми на ній, що ми її частинка. З третього боку, це якесь полегшення для хлопців і дівчат, які там. Бо ти не можеш вічно копати бліндажі. Да? Колись ти маєш читати стуса. Це полегшення, це правда. І от я дуже щасливий, що з того, що це відбулося, я буду робити це далі. І ми ж хлопцям ще книжки стуса відправляємо на передову. Зараз така акція. До речі, долучайтеся. Можете купити у нас книжку за 200 гривень, а ми відправляємо в Нацгвардію з вашим підписом особистим. Тобто він читає книжку, а там десь посередній буде від вас якесь повідомлення. І це важлива історія, така легка реклама. Але, думаю, чесна реклама, тому що це про все. Дякую. От дуже цікаво ти сказав, що забувають, я погоджуюсь в якомусь сенсі, але я б сказала, що культура дуже, люди спраглі до культури, особливо коли ти виступаєш десь ближче до умовної, навіть не умовної, до справжньої лінії фронту. Ми в Харків їздимо час від часу, і насправді в Харкові дуже спраглі глядачі. На стуса, на інші вистави. Вони дякують, вони чекають, збирається повний зал. Неважливо, тривог. Ну, ми завжди під землею виступаємо, тобто немає проблем. Але люди спраглі, і це дає надію. Неважливо, я не скажу, що стус
дає надію в нашій виставі, але сама ось вистава, сама культура загалом, вона дає надію, дає можливість відірватися від цієї жахливої реальності. І також до нас час від часу приходять військові на вистави, в театр, або коли ми на гастролі їздимо, і вони завжди дякують, завжди. Вони кажуть, що це дуже потрібно. Я ні разу не чула, що все, культура не потрібна, закривайтесь, всі мають на завод іти працювати. Ні, вона дає надію на те, що колись це закінчиться. І є щось хороше в цьому, в цій реальності. Дякую. І дійсно, виходить, що Стус з нами в цьому всьому контексті. Так? Тобто от фестиваль, поезія і нові сенси – це про те, що от така постать нам, вона була важлива і для цього теж періоду, цього найбільшого напруження нації, яким є війна. Тобто от така проти геноциду, фактично, проти бажання ворога повністю знищити. А в нас така дуже цікава розмова виходить. Вона такими хвилями, знаєте, від сміху і до болю і плачу. Давайте так завершимо перспективно. По-перше, перспектива про наступний рік. Що обдумали вже, що планується, от яким буде цей наступний етап Стус-фесту? Ну, так, перспектива є, і, по-перше, буде те, що називається Стус постфактум, воно вже має назву, тому що реально декотрі події не встигли. Не встигли, не вписалися, вони не потрапляють у фестивалі, скажімо, та ж подія в Лімі. Що вони робитимуть? Вони візьмуть свого найкращого поета Сезара Вальєхо, і це буде в лютому, вже є дата 17 лютого, що? І вони в Лімі зроблять поет-вечір, коли порівняють його творчість з творчістю Василя. І будуть шукати точки, то воно так називається, то Сезар Вальєхо, Василь Стус, точки перетину. Puntos de intersección, щось таке. І це дуже важливо. Коли ми не лише говоримо про свою культуру, а досліджуємо іншу. І от про це буде наступний Стус-фестиваль. Ми будемо шукати точки перетину. Будемо брати якогось там Шекспіра і поєднувати зі Стусом, і шукати точки перетину. Будемо говорити, він буде більш міжнародний. Я думаю, що це важливо, наступний Стус-фест зробити ще більш міжнародним, ніж цей. Щоб ви розуміли, у нас, по-моєму, на всіх континентах був Стус, крім Антарктиди. То я оце так подумав, що в наступному є ж така станція Вернадського, то ми, по ідеї, мусимо там бути. Пінгвіни, ну це ж, розумієте, Стус. А. Є тут такий пан аналітик дикий, він частенько і в нас буває в ефірах тут, так що його можна, через нього можна дійсно долучити і ще й цей континент. А на завершення, дійсно, проблем в нашому суспільстві багато, перспектив теж багато, так, напруження величезне. У вас завершується ось цей місяць такий насичений. Що буде на завершенні? Тобто, чого очікувати від такої, будемо казати, не крапки, але двох-трьох крапок, так? Але що це буде? На завершенні буде, власне, концерт. Він так і позиціонується, це концерт завершення фестивалю. Будуть виконані всі композиції з цього диску, який гряде, який вийде, Стус LP без мене, він називається, має вже назву, вже лайнап вже готовий, хтось буде робити це наживо, як Дах Тріо і Кореспонсибл, ті, хто в Києві знаходиться, ті, хто за кордоном або там в інших містах, вони надали свої аудіозаписи, і наші дівчата-перформерки будуть під їх записи рухатися або щось буде відбуватися. Будуть презентовані всі проекти, які ми робили. Будуть кращі відео з рядовий Стус. Буде відео зі Стус Інтернешнл, коли це Стус різними мовами вже записується, це вже й проект існує. Буде Стус живий. Це коли там козак Михайлик з одного боку, а з другого боку Тарас Кремінь, омбудсмен захисту української мови, записали вірші Стуса. Ми про це мусимо говорити, це важливо. А це ми все презентуємо. І в кінці, саме завершення, це також для вас, я думаю, що ви не встигнете видати, тому я можу сказати, в кінці буде запис, як мій батько читає вірш Василя Стуса. А мій батько вже років 20 не читав вірші, я його попросив, і він записав. Це теж про особисте, так? А квитки ще є? Так, квитки ще є, але вони можуть закінчитися скоро. І запрошуємо вас завтра в театр Дах на Либідській в Києві, за вулиця Велика Васильківська, 136. О 19-й, так? О 18.00. Там ще трошечки, але квиточків є. І є можливість і почути нашу нову пісню «Дах Тріо», «Немилосердно», яка просто фантастична. Або, якщо все-таки не вийде, то на Ютубі і на інших платформах, а потім в альбомі, який ми видамо всі разом.
А ще можна буде сфотографуватися. Так, ну, як на мене, це прекрасна реклама була нам на завершення вже розмови. Бачите, ми якраз перспективою завершили. По-перше, буде тривати фестиваль, тобто він не завершується цим роком. По-друге, є можливість придбати квиток, це нашим глядачам, слухачам, якщо зацікавилися, я думаю, що є така можливість. А ні, то вам, я думаю, ще якогось стільчика випишуть, якщо ви скажете, що ви дивилися нашу трансляцію і дуже сильно захотіли от подивитися, чим же ж фіналізується ось цей фестиваль. Дякую за розмову, дякую нашим глядачам за увагу. Вже до наступних зустрічей в розмовах і в наших відео, присвячених різним темам і постатям, зокрема. Дякую за увагу.